Зовсім нещодавно у Хмельницькому відбувся новий набір до лав патрульної поліції. І сьогодні ми з вами будемо говорити з представницями нашої поліції, патрульної поліції. І це будуть дівчата, які завітали до нашої студії і з якими варто вже познайомитися, адже вони сьогодні будуть розповідати про нелегкий жіночий шлях, скажімо, у патрульній поліції і про те, як у цьому новому наборі якраз себе почувають новообрані поліцейські. Отже, у нас в гостях Брилко Марія, рядовий поліції, поліцейський 4-ї роти управління патрульної поліції в Хмельницькій області та Стрижак Альона, старший лейтенант, заступник начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую. Ми що свій ранок сьогодні розпочинаєте разом із нами. Ну і тоді, напевно, ще до Марії перше питання. Ви в лавах поліції нещодавно відносно, так? В принципі, там кілька років назад, коли відбувався лише набір, був такий загальний ажіотаж, таке піднесення духу, усі хотіли до поліції національної потрапити. Як зараз, як до вас прийшло ось таке рішення, така ідея, така думка, що ви хотіли теж стати поліцейською? Ну, така ідея до мене прийшла ще тоді, але мені було дуже мало років, і як тільки мені виповнилось 21, я одразу вступила. Тобто ви очікували на досягнення цього віку, який... Так. Зараз його вже трошечки понизили, але на той час мені треба було почекати. Ми знаємо, що ви займаєтеся спортом, так? Так. І легка атлетика – це зовсім не чужий вид спорту для вас, скажімо. Зараз вдається вже ось ці перші, скажімо, перший період вашої роботи в поліції, чи вдається вам поєднувати спорт з роботою в поліції, чи спорт відійшов трошки на інший план? Ні, спорт у мене, напевно, ніколи не відійде на задній план, поєдную дуже вдало. Мене дуже підтримують, я вже виступала навіть на змаганнях за наше управління патрульної поліції, принесла ми і кубок, і перше місце. Ніяких проблем з цим немає. Тобто управління патрульної поліції в вашому обличчі ще отримало спортсмена, який приносить нагороди. Так, управління. А ми завжди підтримуємо таких людей, оскільки Марію ще помітили під час навчання. Я знала, що у нас є така людина, що це спортсмен. Тому взагалі моя позиція така: якщо людина має досягнення в спорті з будь-якого виду, то ми взагалі цих людей підтримуємо, розвиваємо. І також намагаємося там певні необхідні там вихідні, які потрібно під змагання. Це все в нас є, тому що ну це. Взагалі, здоровий спосіб життя – це пропаганда здорового способу життя. Чи правильно я розумію, що під час відбору до поліції вам, скажімо, фізичні тести, які потрібно було здати, було здавати найлегше? Чи можливо, там не та фізична, скажімо, підготовка була потрібна, якою ви займаєтеся постійно? Розкажіть більше про це. Для мене тести, вони були дуже легкими, тому що я, в принципі, здала на 5 по нормативам хлопців. Тобто, для мене тести були не проблема. Це було дуже Якщо у людини була мрія ще кілька років назад потрапити до поліції, то я звісно, що... Пані Альона, до вас зараз буде запитання. Ви, напевно, як яскравий приклад того, що жінки у поліції, вони можуть здобувати кар'єрний зріст, так, і бути, скажімо, керуючими. Ви як заступник начальника зараз присутні у нас тут. Скажіть, будь ласка, дівчата у поліції, от зараз можемо сказати для усіх, можливо, які дівчатам так само очікують, можливо, настання віку, який підходить, так? Дівчата у поліції, вони мають дійсно гарні перспективи для того, щоб, ну, по-перше, впоратися з усіма функціями, так? А по-друге, дійсно зростати кар'єрно. Перш за все, дівчата – це не слабкий пол, так, як звикли там стереотипно мислити. Дівчата мають такі самі рівні можливості, як і хлопці. По-перше, зараз навіть політика, наше міністерство така, що рівні можливості для кожного. Тобто, якщо людина хоче, може, якщо в неї є можливість, і вона не важливо, дівчина чи хлопець, в неї є однакові можливості і фізичні якості, і здібності, все, будь ласка, приходьте до патрульної поліції, і підтримка, і розвиток – це все буде на рівних щаблях. То у нас є приклади по патрульній поліції, дівчата також здобувають зріст по кар'єрі, також є спортсмени, є дівчата, які затримують злодіїв. Тобто все це є, і ми це підтримуємо. О, до речі, про затримання злодіїв. Так, у нас, ну, ми знаємо, як у соціальних мережах по-різному реагують на нову поліцію, продовжують так само про це говорити, так? І якраз, напевно, одна з тем спекуляцій різноманітних – це те, що багато дівчат
І чи дівчата можуть впоратися з різноманітними ситуаціями, які відбуваються при затриманні злочинців, так? Ну, тобто, грубо кажучи, якщо так практично говорити, кремезний дядько величезний, так, злочинець, якого мають затримати дівчата. Як на практиці це все відбувається? Чи наші дівчата, скажімо, можуть тих кремезних дядьок так скрутити? Але, так, щоб... але тим не менш, ви ж не по одному працюєте, так? Тому... Екіпажі формуються, угу. Хлопець, дівчина, все одно. Чи там все на хлопця припадає? Скажімо так, як пишуть у соціальних мережах, от там зрозуміло, там хлопець буде скручувати, дівчата будуть говорити. Чи так я воно щось, не відбувається? На щось я таких колег не зустрічала, які б стояли в стороні і дивилися, як хлопець затримав. По-перше, затримати одній особі фізично тяжче, потрібно працювати вдвох, і неважливо, хлопець ти чи дівчина, від тебе залежить безпека твого напарника. Угу. Тому, якщо брати конкретно навіть наше управління і інші, ми побачимо дуже багато ярких прикладів, коли дівчата. Ну, не виключно, коли дівчата затримують, а вони працюють на рівних. Угу. Тому в цьому плані готова спорити, оскільки виступала нещодавно на форумі міністерства, угу. Це був міжнародний форум, і там, якщо трошечки знайомитись з моєю біографіями, також є певні затримання і досягнення, і нагородження, угу. Захочення правами МВС. Тому скажу так, ми працюємо всі на рівних, і немає також, що там є для дівчат такі слабкості. Ну, це насправді адекватно і приємно це чути. І насправді поліцейські до нас приходять на ефір час від часу, скажімо так, і неодноразово там спілкуючись, запитуємо, так, як змінюється думка суспільства стосовно поліції. Спочатку дійсно було ось таке піднесення, потім, можливо, кілька місяців тому з вашими колегами спілкувалися, все ж таки говорили про те, що, можливо, вже це піднесення трішечки пройшло, усе стихло. І це стосується навіть і реакції з боку людей. Ну, це по відчуттях поліцейських особистих. Як у вас з такими відчуттями? Я так розумію, ви, Альона, ще від самого початку, правильно, тому можете ось цю еволюцію порівняти всередині самої структури, ну, і як ви відчуваєте віддачу від людей? Якби до цього питання не готувалася, але я володію як і даними відсотковими рівня довіри населення, угу. Так і взагалі картиною, яка в нас є. Починала я службу в Дніпрі, сама я з Дніпра. Зараз несу службу в Хмельницькій області. Коли запускалася патрульна поліція, це було 3 роки тому, так, рівень довіри населення був там на високому рівні. Але на даний час населення вже звикло до нас, вже вийшло... Як належне сприймають. Так, тобто вийшли на той реальний рівень, який нас... Ну, фактично, і мав би бути. Тобто цей рівень трошечки знизився в силу, перше. Люди звикли, вони бачать нас на вулиці, вони бачать нас в дії. Тобто ми не поліцейський, який виключно там якесь зауваження зробив, а ми реально діємо. Тобто це незвично. Очікували. І не тільки селфі, як вони на початку так хотіли підходити, робити. Це не виключно селфі, це тяжка праця, тяжка робота. Потім поліцейського бачать і на затриманнях, і на роз'ясненнях, і на масових заходах, і на роботі з дітьми. Так, трошечки привикли, і плюс на реагуванні на виклики. Тому ну, відчуття, що люди в нас не вірили, такого немає. А рівень довіри населення трошечки впав, оскільки він вийшов на той реальний mm-hmm. рівень, який мав би бути від початку. Трошки а в самих лавах спалити. Поліції все такий же ж ентузіазм присутній? Чи все ж таки... Я думаю, що якби ентузіазм був присутній, до нас би не прийшла Маша. Маша, до вас зараз також запитання буде. Я так розумію, от зараз я подумав про те, що 21 рік, так, і ви готувалися до лав поліції вступати, але це якраз той вік, коли відбувається ще навчання, так, у людей. Ви зараз навчаєтеся і паралельно так. Працюєте. Як це вдається поєднувати? Ну, я навчаюся на 4-му курсі, вже закінчу, потім планую ще магістратуру закінчувати. Проблем з цим також немає, коли сесія, так само дають відпустку на сесію, відпускають без проблем. Тобто входять в положення? Так, звичайно. Всі розуміють, що треба здобувати освіту. Це ж мої знання, які мені допомагають на роботі. А яка освіта? Чи це освіта, яка допомагає вам у роботі? Юридична. Юридична так, освіта. Допомагає. Так. Це тобто максимально треба. Ви готові. Так, моє життя склалося. Ще одне питання з приводу якраз от співпраці, напевно, у лавах поліцейських, так? Тому що ми розуміємо, що дівчата, вони говорять про те, що на рівних все відбувається, так? Говорять там на загальнополітичному, такому, на загальнодержавному рівні. Як хлопці? Все ж таки в нас менталітет, так, український, він працює так, що хлопці в будь-якому випадку намагаються десь захистити дівчат, десь на себе більше взяти. Як хлопці до вас? Чи дійсно це от, рівні умови роботи, чи все ж таки ви відчуваєте якусь таку підвищену турботу з чоловічої сторони?
Ну, скажу так, у мене ж характер такий і натура така, що, наприклад, відчувати себе більш захищеним, так, мабуть, це є в хлопців присутнє, але на службі... Ви говорите так, я сама, служба. Не треба цього робити. Ну, тут, ні, напевно, ви маєте подія. На увазі, що розділяти треба, так, що робота... Так, що... треба розділяти роботу, чи ні, можливо, Марія щось додасть такого, чого я не можу сказати, але в мене виключно служба на лінії постійно була, тому... Ну, в нас зараз так само, я завжди працюю з хлопцями в екіпажі, тобто дівчат разом не ставлю, це зрозуміло. Але хлопці, це коли колега є, він завжди підтримка. Тобто це не є якась фізична допомога, або тобто ми працюємо на рівних, але і я його підтримую, і він мене. А так, в праці все в нас на рівних умовах. Ну, в принципі, я іншої відповіді зараз не очікував, тому що, ну, насправді це... Це було таке провокативне питання. Так, я просто думав, чи можливо, там, ну, буває, хлопці там нас десь занадто захищають, навіть більше, ніж ми того хочемо, але виявляється, що ні. Насправді, як ми і говорили, так, як ми і собі так фантазували, напевно, і хотіли, щоб так було, все на рівних відбувається. І як ми бачимо на прикладі наших сьогоднішніх гостей, що дівчата насправді зовсім не слабка половина людства. І ми дуже вдячні за те, що ви сьогодні до нас завітали у гості. І дуже бажаємо вам поменше, напевно, таких приводів фізично застосовувати свої так дані, а побільше цього спілкування і побільше того рівня довіри від населення. Я думаю, що це все залежить від результатів. Ну і задоволення від власної роботи, бо ж куди без цього. Так, дякуємо вам.